Восени 2017 року знімальна група від громадське ТБ «Дніпро» побувала в іржавому поясі Америки. Із поїздки вийшла документальна стрічка. Автори зібрали матеріал про те, як культура допомогла відродити ці міста із руїни. Результатом поділяться вже скоро, у Дніпрі буде показ, а подробиці просто зараз. Моя гостя – режисерка фільму «З неіржавлені» Вікторія Наріжна. Доброго вечора, наші гості. А розповідайте, що таке, по-перше, що таке іржавий пояс Америки? Іржавий пояс Америки – це декілька штатів на півночі країни, які дуже подібні за своєю історією до того регіону, в якому живемо ми. Це регіони, який жив завжди завдяки важкій індустрії, тобто коли вона постала, ці штати стали дуже заможніми, і там в тому самому Детройті або в Баффало, ті міста великі іржавого поясу, були дуже заможними містами. Але з занепадом індустрії внаслідок глобальних економічних процесів та внаслідок глобалізації вони упали, якби, дуже-дуже низько. У них буквально стояло дуже багато порожньої нерухомості, велике безробіття, люди виїжджали, населення сильно упало і так далі. Тобто вони пережили навіть значно більший занепад, ніж, скажімо, Дніпро пережив із скороченням кризою важкої промисловості. І вони почали шукати нові шляхи. Так, і зараз їх так, ніби жартівливо називають іржавий пояс Америки, бо колись це був там сталевий пояс Америки, умовно кажучи, да, бо вони виробляли, в тому числі це металургійні підприємства були там розвинені. А коли це все, умовно кажучи, заіржавіло, так, то вони почали називатися іржавим поясом Америки. І ми, в свою чергу, назвали свій фільм «З неіржавлені», тому що ми на власні очі змогли побачити, наскільки ефективно зараз ці міста зараз там усе квітне? Відроджуються. Ще не все ще квітне, не все. Чесно скажу, і ще якби, але вони дуже стрімко підіймаються. І що особливо мене вразило, це те, що попри те, що не відбувається поки що у них загального приросту населення, але в сегменті 25-35 років, тобто в молодому сегменті, відбувається швидкий приріст населення в таких містах. Люди приїжджають знов туди? Люди приїжджають туди вчитися. Так, люди приїжджають туди вчитися, бо вони попрацювали над відновленням своєї освітньої, над якимось, можливо, навіть сприянням та освітній галузі. Люди приїжджають туди працювати, бо там з'явилося багато нових цікавих підприємств, уже тепер не промислового характеру, так, а якогось інноваційного характеру або дослідницького характеру, бо вони приваблювали таких інвесторів. Але наш фільм якби концентрується трошки на іншій сфері, бо це теж там можна було зняти десяток про фільмів, культуру, насправді. Так? Та, і більш наш фільм, про культурні. Більше про те, як культурні ініціативи повпливали на це. Бо те, що там, якщо заходить якийсь велика інноваційна компанія і будує свій дослідницький комплекс, то всім зрозуміло, що це буде відживлювати місто. Так? А якщо в місті з'являються галереї, чи театри, чи музеї, то не всім зрозуміло, чому через це відбувається насправді інтенсивне економічне відновлення і приріст населення, і інші галузі теж починають розвиватися краще. У нас, на жаль, це така погано висвітлена часто тема, і у нас ні влада до кінця, ні навіть самі мешканці міста часто до кінця не розуміють, наскільки важливими являються культурні ініціативи. Не в якомусь такому духовному смислі, важливо, щоб була культура, а ні, в абсолютно прямому смислі скорочення злочинності, економічне зростання і так далі. Тобто світ якби вже це зрозумів і цим користується. А хто там ініціював? Влада перш дуже по-різному. Ось мені дуже подобається те, що в нашому фільмі якраз є кілька різних кейсів. Влада насправді ніде особливо не ініціює. Влада в Сполучених Штатах Америки, як мені здається, і мусить чинити влада, створює умови. Тобто, наприклад, у них є там певний фонд, з якого такі організації, як розвиткові корпорації, хоча це не корпорації в бізнесовому смислі, а громадські організації, так вони називаються, розвиткові корпорації, можуть брати кошти на локальні проекти, на буквально проекти в межах одного району в одному місті. Так? І це у них є ця можливість. І там це дуже цікава, насправді, така структура контакту між громадою і владою. Але сама по собі влада не завжди щось ініціює, частіше ні. Частіше це сама громада і місцевий бізнес.
в якомусь сполученні. Громада створює, влада створює для цього умови, так, щоб і бізнесу, і громаді було якби з чим працювати. І інколи і ініціює теж. Ну, от в Баффало, наприклад, було кілька проєктів, не увійшов в наш фільм, насправді, цей проєкт, але там конкурс стартапів, наприклад, та, який мусить приваблювати молоді бізнеси в Баффало, був ініційований саме місцевою владою. Так? Але це далеко не найчастіший випадок. Тобто це інколи крупний бізнес, інколи це просто мешканці певного району, які починають якусь культурну ініціативу. Інколи це вже існуючі культурні інституції, типу театрів, музеїв, які об'єднуються і починають певну культурну ініціативу. Тобто, в основному, це більш горизонтальні процеси такі. А от скажіть, це ну, якісь процеси? Я розумію, що досвід – це власний тільки досвід. Можливо застосовувати у нас? Мені здається, принаймні, так. У Дніпрі, не мені, тільки мені здається, так. Власне кажучи, ми цей фільм і робили з такою надією, звісно, це занадто, можливо, така амбітна мета, але з такою надією, що його поява і його показ, і обговорення цього фільму, можливо, стануть поштовхом, початком дискусії. Кусії, так, тому що дуже вже спокусливі там є приклади того, як вдалося там це. Mm-hmm. Так? І я переконана, що у нас є певна можливість. Все-таки зараз іде процес децентралізації. І ми можемо певні нормативні якісь акти та, приймати на рівні міста. Тобто, якщо нас чутиме принаймні міська влада, а в принципі я бачу готовність чути від багатьох зараз, та, скажімо, там учасників процесу. Так. Це вже може стати шляхом до... Да, у нас не так організовані законодавчі процеси, як в Америці, і тому є певні проблеми зі здійсненням таких самих проєктів, як у них, але в наших руках це спробувати все звести воєдино. Я не думаю, що це неможливо насправді. Uh-huh. А який приклад можете навести, що вразило найбільше? Ну, так от, щоб... Знаєте, там було дуже багато вражаючого насправді, то і... Но, тим не... ну, все одно, напевно, я скажу, мене найбільше вразила історія в Пітсбурзі, бо вона чимось дуже сильно нагадує нашу, але результату у нас поки що я такого не бачу. В Пітсбурзі коли занепала знову-таки вся індустрія, було дуже важко. І в середині 80-х Генрі Хайнц, це був на той момент власник корпорації Хайнц, який ми всі знаємо як так, виробника так. кетчупу, так. Так? Він вже був такий дуже похилих років чоловік на той момент. І він вирішив, що якби досить. А в центрі Пітсбурга на той момент був квартал червоних ліхтарів. Тобто буквально там кінотеатри з порнографічними фільмами, тобто масажні салони і так далі. От як у нас квартали секонд-хенда є цілий, так, от, в нашому місті, ось так, там у них був квартал червоних ліхтарів. І він пішов таким абсолютно капіталістичним шляхом, та типовим для дуже крупного бізнесмена. Він просто почав викупати, також підбив кількох колег на це діло, і почав викупати нерухомість в центрі Пітсбурга. І виселяти звідси цих от небажаних орендарів і починати перетворювати це на галереї, театри, запрошувати до співпраці рестораторів і так далі, і так далі. І таким чином в Пітсбурзі утворилося те, що зараз називається культурний квартал Пітсбурга. І, по суті, тому трасту, який утворив Генрі Хайнц, щоб передати керування цією нерухомістю, належить вся ця нерухомість в центрі Пітсбурга, і вони нею якби так керують в такий спосіб, щоб там постійно відбувалося інтенсивне культурне життя. Я не могла, чуючи цю історію, я її почула ще до того, як не могла не подумати про те, що у нас теж, в принципі, центр міста належить плюс-мінус одним людям. Ну, напевно, вже пора починати розмову, що з цим треба робити. Він попрацював над моральним обліком. Так. Ну, може і нам вдасться домовитися, якби та з тими людьми, кому належить центр міста, щоб у нас був якийсь рух вперед. Ну, чому би ні? Ну, такий гарний приклад. Це такий досить вражаючий приклад. Масштабний підхід, я би сказала, був у чоловіка. Так. Хто автор ідеї, засновник цього проєкту? Це при підтримці, я так розумію, уряду? Так, це за підтримки Державного департаменту США. У них є така програма роботи з медіями по всьому світу, де вони запрошують знімальну групу якогось телеканалу. І раніше до них їздили від України досить крупних телеканалів знімальні групи, а тут якби вони звернули увагу на таке маленьке і незалежне медіа, як громадське телебачення Дніпро. Ну, видимо, просто вони ніколи в житті ще не бачили проєкта, поданого їм, де люди би хотіли би самотужки їхати не в Сан-Франциско і не в Лос-Анджелес, а пертися в іржавий пояс тобто Америки. Тобто це ви пропонували? Так, ми запропонували саме цю тему, бо нас це давно цікавило. Ну, от я і Ігор Петровський, який виконав роль оператора і режисера монтажу в цьому фільмі,
ми давно якби захоплюємося темою ревіталізації індустріальних міст, любимо там відстежувати якісь проекти, і досвід державного пояса був нам вже відомий на той момент. І нас якби коли надійшла така пропозиція, ми одразу зрозуміли, що так, ми хочемо їхати туди, і це нам дуже цікаво. І ми зійшлися в цьому бажанні з державним департаментом. І ось тепер маємо такі результати. А що вийшло в результаті? Це документальний фільм. Так, це документальний фільм. Який хронометраж там? Ну, у нас хронометраж виходить близько 50 хвилин. І, тобто, це, ну, практично повноцінний. Це не ролик, це 50, повноцінний документальний фільм. Нам, звісно, дуже страшно, бо це наша дебютна робота. Але це такий, скоріше, фільм дослідження. Тобто ми саме поставили собі за мету дослідити через конкретні проекти, через конкретні кейси, те, як взагалі працюють ці механізми, як і що можна насправді так от. Так. І ну де взяти. Можна буде побачити і коли, ну, я мені цікаво особисто. Це власне показ такий офлайновий прем'єрний показ відбудеться в галереї Артсвіт 26 червня о 19:00. І ми плануємо це як показ з обговоренням, тому всіх, хто зацікавлені в цій темі і відчуває, що йому було би що сказати, ми дуже-дуже запрошуємо на цей показ. Ми би хотіли, щоб це перетворилося таке не в обговорення панелі експертів, а в обговорення за аудиторією. Так. І потім цей фільм буде доступний в відкритому доступі на YouTube-каналі нашого, нашого каналу. Ну, я скажу, що в нас є хвилинка, десь хвилинка трейлеру, ми покажемо. Вам дуже велике дякую. Дякую, що запросили. Так, так. І буде цікаво подивитися. Дякую. Interaction between industry and art, which a lot of folks don't realize, it's not a big chasm there. They're actually very close. And that this industry, which is so difficult on people and so difficult on the landscape and very heavy, is also really inspirational. There's a long history of artists being inspired by this region. People seeing beauty in the landscape and in the chaos that exists. And to use that story and to use that artwork to help make it consumable to the public and get people to relate back to it.